Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України, ради всіх вітати. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. І зараз буде моя реакція на хорватську пісню. Отже, є претендент на те, щоб представляти Хорватію на Євробаченні 2024. Вже Євробачення набирає обертів. Я зараз буду реагувати. Порадили ви в коментарях. Також самому цікаво подивитися, що ж там в Хорватії. Ну і, звичайно, трошки так прохолодненько. Давайте додамо трошки теплоти. Як це зробити? Дуже просто. Заходите в YouTube, в YouTube набираєте пошук Роман Співак. Релакс. Це дуже просто. І вам вибиває такий канал. Вже 346 користувачів підписалися. Підписуйтесь на мій канал, цей другий. Тут є різні усілякі такі медитативні, релаксаційні відео по 12 годин. Ось такий вогник. Наприклад, я люблю його додавати, щоб зігріватися. Та, поїхали. То все я пишу сам. Да. Ну що, панове, минулий рік Євробачення 2023 Хорватія представила шикарний, високоінтелектуальний, гумористичний номер. І мені було дуже приємно. Мама, щі! Хто за щі? Зразу пише в коментарі щі і лайк. Та, всі ми пам'ятаємо, крута була пісня, крута заявка, кого в цей рік представить Хорватія, дуже цікаво, але вже є претенденти. І якщо ви захочете, я ще подивлюся деяких претендентів, буквально сьогодні-завтра там запишу відео, тому пишіть коментарі. Буду радий читати. Ну і звичайно, що текст пісні я прочитав, він буде в закріпленому коментарі на цю пісню «Рагадам», да? І разом з перекладами на хорватську і на українську мову. Тому так, теж лайки ставимо, не жаліємо. І далі, дивіться, якщо ви вперше дивитеся моє відео, то послухайте цю інформацію, як ні, можете мотати. Отже, про авторське право. На пісні, які я реагую, є авторське право. YouTube оприділяє пісні ці в моєму відео, і відповідно є три сценарії, що буде з моїм відео. Перший сценарій – це найгірший, коли YouTube просто блокує відео і не дозволяє його нікому показувати. Тому я змушений додавати різні барабани до музики, щоб YouTube не міг оприділити цю музику. І тоді я випускаю відповідно ролик для вас, щоб ви могли побачити мою реакцію. Є ще другий сценарій, коли YouTube ніяк не реагує, не оприділяє пісню, тоді ми насолоджуємося всі якісним чистим звуком. І є третій варіант, він самий розповсюджений, це коли YouTube спрямовує, оприділяє музику, пісню в моєму відео, і всю монетизацію, весь дохід з мого відео відправляє на користь автора. Тому, щоб з мене YouTube не знімав монетизацію, я зроблю хід конем. Отже, я буду трошки паскудити звук, та, і видавати це в ефір, а версію з чистим звуком буде доступна для моїх спонсорів. І я хочу щиро подякувати своїм спонсорам. Дорогі спонсори, дякую за підтримочку. Ну і, звичайно, долучайтесь до спонсорства, будете чути відео з якісним і з класним звучанням власне пісні. От що хотів сказати. Ну що, товариство, я думаю, ви вже всі готові. Я вже вас трохи замучив, преамбулу зробив. Так, давайте будемо слухати і насолоджуватись. Я, в принципі, вже дивлюся по картинці, що це такий епатажний чувачок, епатажний виконавець. Бейбі Ласагна, да? Бейбі Ласагна, Рім Тім Тагі Дім. О, Дора 24. Ну, давайте послухаємо. Подивимося, що з цього буде, яке це відео. Поїхали. Так, я зрозумів, відео не буде, да? Ну, давай далі. Ну, кльово, розумієте, оцей біток тум-тум-тугу-дугу-дум-тум-тугу-ду. Він так заряджає, наповнює енергією. В принципі, по тексту, ну, це такий, можна сказати, тролінг такий легкий, та, і жартівливий текст, веселенький трошки, тролінг тих хлопчиків, але давайте додивимося все до кінця, потім я скажу. По музиці, ну, звучить воно так все енергійно, класно, качово, біток такий кльовий, а, барабани, все, вж-вж-вж-вж, поїхали. Ага. Рим тим тагадагадам там тагадагадам там тагадагадам тагадам. Ага, вчули перехід, який класний був, тагадагадам. Да, прям
я навіть заспівав, я вгадав. Ми оцей рім-тим-тиги-диги-дим-тим. Та з самого початку ми чуємо цей риф, як гітари грають. І далі вже підхоплюється вокалом. А ну, послухаємо перехід. А, блін! Ну... Клас, клас. А я думав, чи буде вокал в цій пісні? От як такий, як стандартний вокал, чи хоч заспіває він. Кльово він так роково співає. Клас, ну тільки мені його мало тут. От хто робив зведення цього... цієї музики більше дайте цього вокалу, а то він десь далеко там. Але можливо так і потрібно, щоб він був десь далеко. Хоча мені хотілося б, щоб він прямо в Лубєшню співав. Ну і звичайно, дуже цікаво мені подивитися, як наживо це все виглядає. Тому якщо ви вже маєте десь запис чи ще щось, дайте мені посилання, щоб я подивився. Бачу, що буде круто. Приспів класний, відхилення чудове. Ага. Рим-тим-тиги-диги-дим-тим. Тобто все-все-все побудовано на ці. Знаєте, я можу трошечки провести паралель із піснею «Ча-ча-ча», ота, що зайняла друге місце. Походу, ця ну, в такому схожому моменті зроблена в плані того, що... Я хочу що сказати? Хочу сказати, що ця пісня має всі шанси зайняти друге місце на Євробаченні 2024. От перше не знаю, а от друге точно має шанси зайняти. От про цю паралель я хочу сказати. Так розумно все побудовано. Поїхали. Ну, буде ще щось цікаве? Денс? Ага. Отут клас! Просто ракешня класна! Знаєте, що ще мені класно, цікаво по тексту? Про кота він згадує. Мяу! Блін, я люблю котів. Хто любить коти, пальці вгору і пишіть текст. Я люблю котів. Класно. Ну, чудово, чудово, чудово. Та, ну, досить, ну, все так чітко зроблено, студійно. Хочу послухати наживо, як вони наживо зіграють, як наживо це все буде звучати. Але такий поп-рок, хард-рок... Ну, все поєднано класно. І оцей, розумієте, цей хук, чи можна сказати, цей квадратик, тим-тим-тиги-диги-дим-тим-тиги-диги-дим-тим-тиги-ди, він прямо вбивається в мозок, він постійно повторюється, але він не є нудний, він не занудний, він класно качає. Кльово. Далі. Кайф. Просто. Ага, пішли соло барабанів, пішло, але... Ух ти! О, блін! Клубнячок дали! Да-да, додають другий голос. Класно. Неочікано. Угу. Ну просто маса енергії, маса позитиву, маса заряду, маса, ох, просто мощава. І я вам тут ще покажу, дивіться, наскільки можна різнобарною пісню зробити завдяки розумному аранжуванню. От аранжування класно продумано, все, оцей перехід на оцей... Це мав би бути брідж, да, я так розумію. Вони вирішили на клубняк. Клубну версію зробити. Таку дискотечну. Ну, теж цікаво. Поїхали. Ай, кльово. Ну, воно тут так звучить класно. Супер просто. А, тим-тим-тим, ну, закінчення неочікуване.
Закінчення було неочікуване. Ух, класно. Я не знаю, от якось заряджає прямо ж. Мощча! Потужно. Фу. Ну, що хочу сказати. Дійсно, хочеться наживо почути. Пісня цікаво зроблена. Цікаве аранжування, качає, захоплює, зразу лягає на вухо, зразу хочеться рухатись. І от про ці танці. Я думаю, вони якийсь елемент танців організують. І ще якісь хуки, якісь танцювальні хуки зроблять з рім-тім-тігі-дігі-дім. Бо я думаю, в цьому році всі будуть рім-тім-тагі-дігі-дім співати. Ну, класно, Хорватія, кльово, мені подобається. Взагалі, в мене от складається враження, що от ви мені напишіть в коментах, що от я послухаю «Мама Щі» в 23-му році, до речі, є в мене і аналіз навіть пісні, і все, можете подивитися, є на каналі. Я ж так подумав по піснях, що хорвати – це такий веселий народ, який любить жартувати, але любить жартувати, знаєте, так інтелектуально, досить розумно. Тому що в цій пісні по тексту навіть кіт згаданий. Ну, я кажу, є... навіть кота згадали. Це такий легкий тролінг, такий жарт над тими людьми, які, так якби, виїжджають із села в місто. От в нас є такі, у вас, я так зрозумів, теж є такі, що з села в місто виїжджають, і різко вони стають місцеві, столичні, такі всі пані, такі модні. Але навправду ж, воно ж все видно, правильно, хто є хто. І я ще так скажу, неважливо, хто звідки, з села, чи з хутора, чи з міста, чи з столиці, важливо, яка ти людина. Тому добрих людей вам, звичайно, ще побільше добрих і хороших, гарних людей на вашому життєвому шляху я вам всім побажаю. Отак. Ну, а пісня «Бебі Ласагна». Ну, накидайте мені в коментах, що це за виконавець, як це, де це, і де послухати, подивитися живий варіант. Якщо його оберуть, ну, будемо вболівати. Класно. Класно. А також за інших конкурсантів ще напишіть мені. Отаке діло. Ну, по пісні кльово. Ух, зарядився так енергією, аж, знаєте, зранку можна починати цю пісню. І там є такі і слова класні, і текст, ми ходимо, ми танцюємо. Ну, така життєва ситуація. Начебто й простий текст, начебто й проста пісня, але все так розумно, класно зроблено і мега потужно, і мега такий відчувається позитив і такий легенький жарт в цій пісні. Класно. І я думаю, ця картинка якраз підходить. Ну, як та з села хлопчина продав свою корову і купив шампанське. Ну, клас. Круть. Мені дуже сподобалось. Хорватія, супер. Супер. Пишіть в коментах. Ну, що ж, панове, дякую вам всім за увагу. Не забувайте підписуватись на мої канали релаксаційні. Також в мене є ще канал композитора, де я пишу свої треки, свою музику і викладаю на цей канал. Тому підписуйтесь, буду радий всіх бачити. Ну що, дякую всім за увагу. А, да, забув головне сказати. Ви ж не забудьте підписатися на цей канал, тому що коли я подивлюся всі пісні Євробачення 2024, я ще сформую топ від музиканта і топ від слухача. Це будуть два різних топи. Від музиканта-професіонала і від просто як від слухача. Тих пісень, які мені найбільше сподобались. Ну що, все тоді. Все. Радий був всіх бачити. Дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!